Мир і добро з Меджугор'я. Дорогі друзі, знову стоїмо на колінах на цьому святому місці, на горі Подбордо, біля ніг мами, щоб разом з усіма вами молитись. В останньому посланні Діва Марія говорить: «Дорогі діти, нехай цей час буде часом молитви. Марія, сьогодні ми дякуємо тобі, що можемо разом тут бути і тривати в молитві. Просимо, покажи нам, як добре молитися, як молитися серцем, як молитися з любов'ю і мати в серці надію. Марія, ми так часто губимося в думках і навіть в молитві, відлітаємо або в минуле, або в страх за майбутнє. Та сьогодні тобі посвячуй наші думки, очищай їх, освячуй, звільняй від непотрібних і просимо, щоб не було перешкод бути перед Твоїм Сином Ісусом і перед Тобою. Разом з Тобою, Марія, просимо за мир в наших серцях, родинах, в усіх наших відносинах, в країнах і в цілому світі. І разом з Тобою благаємо в Твоїх наміреннях і про перемогу Твого непорочного серця. Будемо розважати сьогодні славні таємниці Розарія. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Доді душе святі, сиді нас ви нас. Доджі душе святі, любові нам дай. Доджі душе святі, сиджі нас ви нас. Доджі душе святі, любові нам дай. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво непорочного серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво непорочного серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво непорочного серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса, і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш свакданий дай нам данас, і відпусти нам дуги наші, како і ми відпущаємо дужницям нашим. І не веди нас у напасть, неко ізбаві нас від зла. Амінь. Помолимось про дар віри, надії і любові. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Майко Божія, молись за нас, грішники, сада і на часу смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Майко Божія, молись за нас, грішники, сада і на часу смерті нашої. Амен. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Майко Божія, молись за нас, грішники, сада і на часу смерті нашої. Амен. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Како би яше на початку, тако і сада і васта, і у віки вікова. Амен. Лаудате омнес гентес, лаудате Доміну. Алелуя, алелуя, кантате Доміну. Тайна перша – воскресіння. Дорогі діти, дивлюся на вас і дякую Богові за кожного з вас.
бо Він дозволив мені бути ще з вами, заохочувати вас до святості. Дітоньки, мир порушений, і сатана хоче немиру. Тому нехай ваша молитва буде ще сильніша, щоб затих кожен нечистий дух розділення і війни. Будьте творцями миру і носіями радості воскреслого у вас і навколо вас, щоб добро перемогло в кожній людині. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. У цій першій таємниці стоїмо, вдивляючись в тайну Воскресіння. Марія, перепрошуємо, бо часто ми не були такими свідками воскреслого, як могли би бути. В цій тайні благаємо віднови нашу віру в Ісуса, який переміг гріх і кожне зло. Особливо віддаємо людей, котрі втратили надію і сенс життя через втрату своїх близьких, а також тих, хто несе хрест тяжкої хвороби. Потіш їх, о Марія. Разом з тобою хочемо бути творцями миру там, де ми є. І щоб добро перемогло в нас і тих людях, яких зустрічаємо. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш свякдений дай нам денес, і відпусти нам дуги наші, како і ми відпущаємо дужницям нашим, і не уведи нас у непаст, неко ізбави нас від зла. Амінь. Здрава з Марія, милості плна, Пан з Тобою, пожегнана си між женами, а пожегнаний є плод живота Твоєго, Ježiš. Свята Маріо, Майко Божія, моли за нас грішники, сада і на часу смерті нашої. Амінь. Здрава з Марія, милості плна, Пан з Тобою, пожегнана си між женами, а пожегнаний є плод живота Твоєго, Ježiš. Свята Маріо, Майко Божія, моли за нас грішники, сада і на часу смерті нашої. Амен. Здрава з Марія, милості плна, Пан з Тобою, пожегнана си між женами, а пожегнаний є плод живота Твоєго, Ježiš. Свята Маріо, Майко Божія, моли за нас грішники, сада і на часу смерті нашої. Амен. Здрава з Марія, милості плна, Пан з Тобою, пожегнана си між женами, а пожегнаний є плод живота Твоєго, Ježiš. Свята Маріо, Майко Божія, моли за нас грішники, сада і на часу смерті нашої. Амен. Здрава з Марія, милості плна, Пан з Тобою, пожегнана си між женами, а пожегнаний є плод живота Твоєго, Ježiš. Свята Маріо, Майко Божія, моли за нас грішники, сада і на часу смерті нашої. Амен. Здрава з Марія, милості плна, Пан з Тобою, пожегнана си між женами, а пожегнаний є плод живота Твоєго, Ježiš. Свята Маріо, Майко Божія, моли за нас грішники, сада і на часу смерті нашої. Амінь. Здрава з Марія, милості плна, Пан з Тобою, пожегнана си між женами, а пожегнаний є плод живота Твоєго, Ježiš. Свята Маріо, Майко Божія, моли за нас грішники, сада і на часу смерті нашої. Амінь. Здрава з Марія, милості плна, Пан з Тобою, пожегнана си між женами, а пожегнаний є плод живота Твоєго, Ježiš. Свята Маріо, Майко Божія, моли за нас грішники, сада і на часу смерті нашої. Амінь. Здрава з Марія, милості плна, Пан з Тобою, пожегнана си між женами, а пожегнаний є плод живота Твоєго, Ježiš. Свята Маріо, Майко Божія, моли за нас грішники, сада і на часу смерті нашої. Амінь. Здрава з Марія, милості плна, Пан з Тобою, пожегнана си між женами, а пожегнаний є плод живота Твоєго, Ježiš. Свята Маріо, Майко Божія, моли за нас грішники, сада і на часу смерті нашої. Амінь. Слава Отцу і Сину і Духу Святому. Како бияше на початку, тако і сада і вазда, і у віки векова. Амінь. О Ježišu, опрости нам наші гріхи, очувай нас від пекельного огня, і доведи в рай сві душі, особито оне, кої має найвіча потреба Твого милосердя. Ти си мир наш, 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 ти си мир наш. Ти си мир наш. Тайна друга. Вознесіння на небо Ісуса. Дорогі діти,
Це час благодаті. Я з вами і знову вас закликаю, дітоньки, верніться до Бога та молитви, поки молитва не стане для вас радістю. Дітоньки, не маєте ні майбутнього, ні миру, допоки ваше життя не почнеться з особистого навернення і переміни на добро. Зло припиниться і запанує мир у ваших серцях та у світі. Тому, дітоньки, моліться, моліться, моліться. Я з вами заступаюся перед моїм Сином Ісусом за кожного з вас. Дякую вам, що ви відповіли на мій заклик. Марія, дякуємо, що ти з нами і ведеш нас. В цій таємниці віддаємо тобі всі наші марні пошуки радості на неправильних місцях. Просимо, просвіти наші очі, наш розум, нашу волю, щоб ми могли і прагнули навернутися. Віддаємо весь втрачений час і сили, коли ми не питали Бога, чого Він від нас очікує і прагне, а йшли за голосом світу. Допоможи почути Твій голос, який промовляє лише в тиші і молитві серця. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Круг нас, вакданий, дай нам донас, і отпусти нам дуги наші, како і ми отпущамо дужницим нашим, і не уведи нас у напаст, найкой збави нас от зла. Амен. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Маріо, Майко Божія, моли за нас, грішники, сада і на часу смерті нашої. Амен. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Маріо, Майко Божія, моли за нас, грішники, сада і на часу смерті нашої. Амен. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Маріо, Майко Божія, моли за нас, грішники, сада і на часу смерті нашої. Амен. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Маріо, Майко Божія, моли за нас, грішники, сада і на часу смерті нашої. Амен. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Маріо, Майко Божія, моли за нас, грішники, сада і на часу смерті нашої. Амен. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Маріо, Майко Божія, моли за нас, грішники, сада і на часу смерті нашої. Амен. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Маріо, Майко Божія, моли за нас, грішники, сада і на часу смерті нашої. Амен. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Маріо, Майко Божія, моли за нас, грішники, сада і на часу смерті нашої. Амен. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Маріо, Майко Божія, моли за нас, грішники, сада і на часу смерті нашої. Амен. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Маріо, Майко Божія, моли за нас, грішники, сада і на часу смерті нашої. Амен. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Як обіяше на початку, тако і сада і вазда, і у віки векова. Амен. О мій Ісусе, опрости нам наші гріхи, очувай нас від пакленого огня, і доведи у рай сва душа, особито оне, кої має найвича потреба Твога милосердя. Доводи душе святості, душе огня, запалі нас. Доводи душе святості, душе огня,
запали нас. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Третє таїнство – зіслання Святого Духа. Дорогі діти, нехай цей час буде для вас заохоченням до особистого навернення. Моліться, дітоньки, у самоті до Святого Духа, щоб зміцнив вас у вірі та довірі до Бога, щоб ви були гідними свідками любові, якою Бог вас обдаровує через мою присутність. Дітоньки, не дозвольте, щоб випробування зробили твердими ваші серця і ваша молитва була як пустеля. Будьте відображенням Божої любові та свідчить про воскреслого Ісуса своїм життям. Я з вами і люблю всіх вас моєю материнською любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія, тебе називають улюбленою нареченою Духа Святого. Вчи нас в серці і на самоті просити Духа Святого про зміцнення нашої віри і довіри до Всевишнього. Так часто страждання або інші життєві ситуації зроблять нас закритими, а іноді, на жаль, людина і відходить від Бога, ображаючись на Нього. В цій таємниці дивимось на твій приклад, Марії, як ти залишалась вірною, як ти спрямувала свій погляд і серце на Бога, навіть тоді, коли меч болю прошив твою душу. Віддаємо всіх переслідуваних за віру і просимо про сили для всіх вірних душ тобі, які, незважаючи ні на що, йдуть за Богом, люблять і довіряють Йому. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Круг нас, свакдений, дай нам денес, і отпусти нам дуги наші, како і ми отпущамо дужницима нашим, і не уведи нас у напасть, Nego izbavi nás od zla. Amen. Esi svecināta Mārija, žēlastī baspilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svetītā starp sievietēm, un svetīts ir tavās miesas auglis, Jēzus. Svētā Mārija, Mēku Božie, molī za nās griežnike, sadai na času smrti naši. Amen. Esi svecināta Mārija, žēlastī baspilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svetītā starp sievietēm, un svētīts ir tavās miesas auglis, Jēzus. Svētā Mārija, Maiko Božie, molī za nās griešnike, sadai na času smrti naši. Esi sveicināta, Mārija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sievietēm, un svētīts ir tavās miesas auglis, Jēzus. Svētā Mārija, Maiko Božie, molī za nās griešnike, sadai na času smrti naši. Esi sveicināta, Mārija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sievietēm, un svētīts ir tavās miesas auglis, Jēzus. Svētā Mārija, Maiko Božie, molī za nās griešnike, sadai na času smrti naši. Esi sveicināta, Mārija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sievietēm, un svētīts ir tavās miesas auglis, Jēzus. Svētā Mārija, Maiko Božie, molī za nās griešnike, sadai na času smrti naši. Esi sveicināta, Mārija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sievietēm, un svētīts ir tavās miesas auglis, Jēzus. Svētā Mārija, Maiko Božie, molī za nās griešnike, sadai na času smrti naši. Esi sveicināta, Mārija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sievietēm, un svētīts ir tavās miesas auglis, Jēzus. Svētā Mārija, Maiko Božie, molī za nās griešnike, sadai na času smrti naši. Esi sveicināta, Mārija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sievietēm, un svētīts ir tavās miesas auglis, Jēzus. Svētā Mārija, Maiko Božie, molī za nās griešnike, sadai na času smrti naši. Esi sveicināta, Mārija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sievietēm, un svētīts ir tavās miesas auglis, Jēzus. Svētā Mārija, Maiko Božie, molī za nās griešnike, sadai na času smrti naši.
Esi sveicināta, Mārija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sievietēm, un svētīts ir tavās miesas auglis, Jēzus. Svētā Mārija, Maika Božie, molīs par mums grēšniekiem, sadēj na času smrti naši. Gods lai ir tēvam un dēlam un svētājam gāram. Kā bijaši na početku, tako i sadēj vēstam, i u vieki viekove, amen. Mans Jēzu, oprosti nam naši grēhi, očuvaj nas od paklenoga ognja, i dovedi u raj sve duše. Osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Ave, ave, ave Marija, ave, ave, ave Marija, ave, ave, ave Marija, ave, ave, ave Marija. Дорогі діти, моїм закликом до вас є молитва. Нехай молитва для вас буде радістю і вінцем, який в'яже вас з Богом. Дітоньки, прийдуть спокуси, і ви не будете сильними, і гріх пануватиме. Але якщо ви моє, переможете, бо вашим прибіжищем буде серце мого Сина Ісуса. Тому, дітоньки, поверніться до молитви, поки вам молитва не стане життям у день і вночі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Тайна четверта в небовзяття Діви Марії. Дивляємося твою таємницю, коли ти, Марія, взята на небо. І хочемо разом з тобою дивитись в небо, там, де є і наш вічний дім, і місце, приготоване Богом. Просимо тебе, допоможи нам в часі випробувань стояти в молитві, в моментах спокус і гріхів. Швидко скеровувати свій погляд до Тебе і до серця Твого Сина Ісуса. Віддаємо Тобі усіх, хто не може піднятися з різних залежностей, гріхів, хто перестав боротися, хто залишився жати. Ми просимо для них благодать пізнати Божу любов. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш свякденний дай нам зараз, і відпусти нам долги наші, як і ми відпущаємо должникам нашим. І не введи нас у напасть, найго избави нас от зла. Амен. Радуйся, Марія, благодать повна, Господь з тобою. Благословенна ты между женами, и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Свята Мария, Майка Божия, молись за нас, грешники, сядай на часу смерти нашей. Амин. Радуйся, Мария, благодать полная, Господь с тобою. Благословенна ты между женами, и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Свята Мария, Майка Божия, молись за нас, грешники, сядай на часу смерти нашей. Радуйся, Мария, благодать полная, Господь с тобою. Благословена ты между женами, и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Свята Мария, Майка Божия, молись за нас, грешники, сада и на часу смерти нашей. Аминь. Радуйся, Мария, благодать полная, Господь с тобою. Благословена ты между женами, и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Свята Мария, Майка Божия, молись за нас, грешники, задай на часу смерти нашей. Амин. Радуйся, Мария, благодать полная, Господь с тобою. Благословена ты между женами, и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Свята Мария, Майка Божия, молись за нас, грешники, задай на часу смерти нашей. Амин. Радуйся, Мария, благодать полная, Господь с тобою. Благословена ты между женами, и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Свята Мария, Майка Божия, молись за нас, грешники, сада и на часу смерти нашей. Амин. Радуйся, Мария, благодать полная, Господь с тобою. Благословена ты между женами, и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Свята Мария, Майка Божия, молись за нас, грешники, сада и на часу смерти нашей. Амин. Радуйся, Мария, благодать полная, Господь с тобою. Благословена ты между женами,
и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Свята Марио, Майко Божия, моли за нас грешники, сада и на часу смерти нашей. Амин. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с Тобою. Благословена Ты между женами, и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Свята Марио, Майко Божия, моли за нас грешники, сада и на часу смерти нашей. Амин. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с Тобою. Благословена Ты между женами, и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Свята Марио, Майко Божия, моли за нас грешники, сада и на часу смерти нашей. Амин. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Как бияше на початку, так и сада и вазда, и у веки векова. Амин. О мой Иисус, опрости нам наши грехи, очувай нас от пакленого огня, и доведи в рай все души, а особито оне, кое має найвеча потреба Твого милосердя. Viva Maria, Maria la Regina, Maria nostra madre, Regina della pace. Viva Maria, Maria la Regina, Maria nostra madre, Regina della pace. П'ята таємниця – коронування Діви Марії на царицю неба і землі. Дорогі діти, моліться зі мною за нове життя для всіх вас. У своїх серцях, дітоньки, знаєте, що треба міняти. Поверніться до Бога і Його заповідей, щоб Дух Святий перемінив ваше життя і обличчя цієї землі, яка потребує обнови в Дусі Святому. Дітоньки, будьте молитвою за всіх тих, які не моляться. Будьте радістю для тих, які не бачать виходу. Будьте носіями світла в темряві цього немирного часу. Моліться і шукайте допомоги та захисту святих, щоб і ви могли прагнути неба і небесних речей. Я з вами і усіх вас захищаю та благословляю своїм материнським благословенням. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія, це ми дякуємо, що ти з нами і не втомлюєшся нас закликати до переміни наших сердець і нашого життя. Так, мамо, ми знаємо, що маємо міняти. Допоможи витривати в добрих рішеннях. Допоможи жити правдиве християнське життя. Вчи нас міняти себе, а не інших. І випроси дар глибокого смирення в серці. Розпочинаємо новий місяць з тобою, Марія, а в ньому розпочнемо і Великий піст, час навернення і праці над своїм серцем. Марія, хай цей час буде дійсно часом молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Круг нас, вагдан, дай нам до нас, і відпусти нам дуги наші, како і ми відпущемо дужницями нашим, і не уведи нас у напасть, нехай збави нас від зла. Амен. Свайка Марія, малоне спільної, веш пацутавімі, Tu pagirtāt ar moteru, ir pagirtās tavo sūnus, Jēzus. Svētā Mārijo, Maiko Božie, molī za nas griešnike, sada i na času smrti nešai. Amen. Svaikā Marija, malones pilnoji, viešpat su tavimi, Tu pagirtāt ar moteru, ir pagirtās tavo sūnus, Jēzus. Svētā Mārijo, Maiko Božie, molī za nas griešnike, sada i na času smrti nešai. Amen. Sveika Marija, malones pilnoji, viešpat su tavimi, tu pagirtā tarp moteru, ir pagirtās tavo sūnus, Jēzus. Svētā Marija, Maiko Božie, molī za nas griešnike, sada i na času smrti nešai. Amen. Sveika Marija, malones pilnoji, viešpat su tavimi, tu pagirtā tarp moteru, ir pagirtās tavo sūnus, Jēzus. Svētā Marija, Maiko Božie, molī za nas griešnike, Sada i na času smrti našej. Amen. Sveika Marija, malones pilnoji, viešpat su tavimi, tu pagirtā tarp moteru, ir pagirtās tavo sūnus, Jēzus. Svētā Marijo, Maiko Božie, molī za nas griešnike, sada i na času smrti našej. Amen.
Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus, Jėzus. Sveta Marija, Maiko Božia, molis za nas grešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus, Jėzus. Sveta Marija, Maiko Božia, molis za nas grešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus, Jėzus. Sveta Marija, Maiko Božia, molis za nas grešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus, Jėzus. Sveta Marija, Maiko Božia, molis za nas grešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus, Jėzus. Sveta Marija, Maiko Božia, molis za nas grešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Gerbėj Dievui, Tėvui, ir Sūnui, ir Šventajai Dvasijai. Kako bijaši na početku, tako i sada i vazda, i u vijeki vijekova. Amen. O mano Jezau, oprosti nam naše grehe, očuvaj nas od pakelnog ognja. I dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Pomolimo se v namirenjach Svetišo Otca, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш всякденний дай нам днес, і відпусти нам дуги наші, як і ми відпущаємо дужницям нашим, і не уведи нас у напасть, нехай избави нас от зла. Амен. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Майко Божія, моли за нас грішники, сада і на часу смерті нашої. Амен. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Како бияше на початку, тако і сада і вазда, і у віки векова. Амен. За померлих вічний відпочинок даруй померлим, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, хай спочивають в мирі вічнім. Амінь. Зараз залишимось хвильку в тиші, підготуємо наші серця для посвяти себе, наших сердець, наших домівок, місць праці, там, де ми зараз є, непорочному серцю Діви Марії. Пресвята Діво Марії, сьогодні перед тобою і в твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся при святому серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього Небесного Двору і цілої Церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні і любові тобі віддаю і посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною і усім, що мені належить, по твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь. Цариця миру, молись за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Госпа майка моя, краліця міра, Госпа майка моя, краліця міра. Госпа майка моя, ти. Госпа майка моя, ти.